Доброго дня, шановні колеги. Як ви знаєте, вчора було прийнято рішення про входження держави в статутний капітал Приватбанку. І починаючи з сьогоднішнього ранку, я з командою представників Міністерства фінансів, Національного банку, Фонду гарантування приступили до цієї процедури. Я з самого ранку знаходжуся в приміщенні Приватбанку. Ми зустрілися з Олександром Валерійовичем Дубілетом. У нас повна кооперація в цьому процесі. Хочу сказати, що всі працівники Національного Приватбанку сьогодні вийшли на роботу, працюють на своїх місцях. Я розумію, думаю, ви бачили, коли заходили сюди. Також хочу проінформувати, що представники Національного банку і представники антикризової команди сьогодні працюють у всіх територіальних управліннях банку, де здійснюється перерахунок каси для того, щоб ми вивели баланс, звірили залишки і передали банк новому власнику в особі Міністерства фінансів. Ми не відмічаємо сьогодні якоїсь надактивності клієнтської, яка би відрізнялася від роботи в звичайні дні. Всі відділення банку працюють в штатному режимі. Також я хочу запевнити, що Національний банк докладе всіх зусиль для того, щоб підкріпити банк ліквідністю, як безготівковою, так і готівковою, для того, щоб ми могли забезпечити безперебійну роботу відділень банкоматів банку і всієї банківської системи. Я також інформую, що я мав розмову з головами правлінь інших комерційних банків, які також відмічають на сьогоднішній день стабільність в роботі банківської системи і ніяких ексцесів, ніяких непередбачених ситуацій в банківській системі на дану годину, на даний час не відмічається. Так. Всі услуги по типу оплати комунальних платежів, приложити кіровершпілі, це все так будуть обважати роботи тільки вже як національні, всі сервіси? Абсолютно правильно. Сьогодні з точки зору технологій банк ми відмічаємо як самий передовий, самий технологічний. Ті рішення, які реалізовані на платформі Приватбанку, це можна вважати достоянням країни. І, безумовно, це кращі рішення, які сьогодні є. Всі сервіси будуть працювати в звичайному режимі. Приложення приватбанку. А як же? Валерія Бондарєва заявила, що понад 97% корпоративного кредитного портфелю Приватбанку пов'язано з його акціонерами. Тобто, фактично, Приватбанк кредитував підконтрольні компанії. Чи вважається це вимиванням капіталу або виведенням в офшори? Є процедура оцінки пов'язаних осіб. Згідно цієї процедури, яку проводив Національний банк, це так. Кількість кредитів по наших оцінках, які видані по оцінці пов'язаних осіб, складає понад 90%. Вважати, що це виведення капіталу за кордон в офшорі – ні. Це не є той, я б так не говорив, тому що більшість кредитів були видані компаніям, які працюють на Україні. Єдине, що сьогодні по наших оцінках ризиків, для такої категорії клієнтів повинні бути відповідні застави, повинні бути сформовані відповідні резерви, якщо таких застав немає або кредит не обслуговується згідно тих правил, яких він був виданий.